Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом отак, як сонечко, пречисте літом. Леся Українка – донька Олени Пчілки, яка уподібнювала себе до бджоли, яка носить мед у вулик рідної культури. Я можу розказати, що є пару видів медогонок. На сьогоднішній день є отака медогонка, називається «Злодійка». Чого вона злодійка? Береться, от приходять гості, чи десь на пасіку хтось прийшов і треба відкачати, угостити медом. Я витягую рамочку, заставляю сюди рамочку і помаленьку з вулика. І от так собі кручу. І мед відкачується. О, є тут, нас бачимо ми, що є тут краник, який відкручуємо, і ми можемо спокійно налити стаканчик меду чи бокал меду і назад витягуємо це саме рамочку. О, як ви бачите, вже воно відкачалося, те рамочку, о, і ми його ставимо в вулик. Не треба не різати ні вущини і нічого, для того і там бджоли його опорядкують. Вулик Дуплянка, дупляк, от. Це колишні старі вулики, які вішали на дерева, підвішували на дерева. О, і тут бджоли займалися своєю роботою. На сьогоднішній день пасічники стали відовбувати. Можна поставити цей дуплянок, тут зроблений, що сюди можна поставити рамку. Одне, друге, і так вони будуть витягувати. Але от є дибка для того, щоб вирізати мед. І вже пасічники вирізають мед. А як з рамочками, то не треба вирізати. Просто-напросто виймають рамочку, обрізають його і знов ставлять на місце. Це з дупляка. Ну от зараз ми бачимо, вулики пішли другої конструкції. Це на українську рамку, але на піврамки. Чого на піврамки? Це робиться для того, щоб була наставочка. Знову то на піврамки і то на піврамки. О, і ще 2-3 можна ставити. О, це для того, для кочування добре, і щоб був більше, як то кажуть, більше меду. О, а можна ще, це дуже добре для розвитку бджіл, щоб вони не роїлися, ті бджоли. От ставиться один корпус, переділяється, потім ще один, то можна тут дві сім'ї тримати. І якщо добрий медозбор, якщо веземо на медозбор, то ми знімаємо одну частину і робимо, і об'єднуємо сім'ї, і робиться одна велика сім'я. Для чого шапка? Це шапка для того, вважається, щоб охороняти, закривати своє лице, щоб бджоли не жалили. Але для так як ми розуміємо, як пасічники, так як я думаю, це шапка для того, для уваження цієї бджоли, що беремо насаджуємо. Ми не є старші перед ними, але вони, вважають, хазяї
І вони хазяї свого діла. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Хочеться познайомити всіх з культурною спадщиною нашого народу. Це традиційна лялька-мотанка, яка прийшла до нас з тюркської культури. Так склалося, що я з дитинства займалася виготовленням різних ляльок. І мене дуже цікавили наші українські ляльки-мотанки. Кожен народ має свій код нації, а наш код нації храниться і у наших традиційних ляльках-мотанках, ось, які зазвичай одягалися в поношений святковий одяг, а там, звичайно, це вишиванки, люди ходили до церкви, цей одяг був намоляний і ляльки вважалися дуже обереговими. Це були традиційні святкові ляльки. Ось так і виготовляли як обереги. Ось я вам хочу показати. Наприклад, я виготовила трипільську ляльку, мотанку. Ось така вона в старовинному полотняному одязі. А тут ще вона має нерозлучники. Це весільні ляльки. Ляльки на щастя, на любов. Ляльки на створення сім'ї. Лялька дуже має таку сильну енергетику, і це залежить від майстрині. Тобто, різні люди виготовляють ляльки, але енергетично кожна майстриня закладає різні побажання, виготовляючи ляльку. На любов, на щастя, на достаток, на долю, на народження дітей. Звичайно, на вдале заміжжя. Традиційною лялькою-мотанкою, звичайно, виготовлялася матуся Берегиня. Берегиня і продовжувачка людського роду. Ось у мене така виготовлена лялька. Це вона з хлібом, так як хліб є основа життя. Але чим вона унікальна? Тому що от на ній такий рушник під хлібом. Це з нашої Боратинської церкви, він намолений. Такі надзвичайно мають ляльки сильну енергетику і несуть в собі добро, несуть в собі в любов, так як ляльки – це все-таки зв'язок з Всесвітом, зв'язок з небом, зв'язок з Богом. Тому що все щось означає, наприклад, спідничка означає землю, сорочка означає
зв'язок поколінь. Все, що на голівці в ляльків такої і хрест означає зв'язок з Богом, з сонцем, з небом. Фартушок і різні прикраси на ляльці означають достаток, щоб груди означають теж ситість, добро і достаток. Волосся означає довге життя. До кожного свята виготовляли святкову ляльку. Ось, наприклад, це пасхальна лялька, яка називається пасхальна голубка. Вона червоного кольору, так як традиційно яєчко червоне. До неї ще чіпляли ось таку кошечок з яєчками. Ось, і така вона її виготовляли, ставили в почесному місці, в будинку, щоб оберігала свято, в святкові дні дім. Це дуже сильна лялька. Якщо в родині не було дітей, наші пращури виготовляли таку ляльку на народження дітей. Ось, звичайно, тут зберігалися різні такі правила. Жінка, яка виготовляє ляльку, повинна її виготовляти в несвятковий день, бажано в чоловічий день. Ось в лялечку закладали паличку, так як чоловічий начало. Ось молилися. Нікого не повинно бути, дім повинен бути пустий, щоб виготовити таку ляльку. Я виготовила дуже багато за цей час виробів. За 5 років понад 10 тисяч ляльок мотано. Дуже багато ангелів, які оберігають наших хлопців на фронті. Один раз, коли ти поїдеш в музей Лесі Українки, там надзвичайно позитивна енергетика, ніби там ще відчувається Лесін дух. І я, звичайно, виготовила мавку і Лукаша, і подарувала таку композицію для музею Лесі Українки. Тут в мене ще є перша робота мавки, знаєте, або напишеш вірш, або ще приїдеш і надихає тебе якусь композицію, придумаєш. Ось останній раз, як я була, написала вірш, він називається «Надія». Де незабудки квітнуть на втіху, краплями суму, краплями сміху. Леся ходила, мрії плекала, квітку надії завжди шукала. Трава перецвітати стала. Ото зозулька масличко сколотить, червоні черевички обереться і людям одмірятиме літа. Вже поприлітали звірію гості. Он, жовтими пушинками на чистім плесі вже плавають каченята дикі. А хто мене сподив? Либонь, весна. Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні. Чуєш? Чи то весна так співає? Та ні, то хлопець на сопілці грає. Який потім? Людський хлопець. Дядько Лева Небіж. Лукаш наймення. Я його не знаю. Бо він здалека. Він не з цих лісів, а з цих горів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, той дядько Лев прийняв обох до себе. Хотіла б я побачити його. Та нащо він тобі? Він, пане, гарний. Не задивляйся ти на хлопців людських. Це лісовим дівчатам небезпечно. Це ти мене отак держати будеш, як водяник русалку? Ні, дитино, я тебе не тримаю. То водяник,
Драговині цупкій од віку звик все живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй з перелесником. Як хочеш, всю силу, лісову й водяну, гірську й повітряну приваб до себе. Але минай людські стежки, дитину, бо там не ходить воля. Там жура тягар свій нос. Обминай їх доль. Раз тільки ступиш, і пропала воля. Ну як таки, що воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде. Не стій, не руш, не вбивай. Та що ти, дівчино? Чи ж я розбійник? Я просто хотів точити сучку з берези. Не точи, все кров її, не пий же крові сестринки моєї. Березу ти сестрою називаєш? А хто ж ти така? Я мавка лісова. А так от хто ти? Про мавок чув не раз, та ще зроду їх не бачив. А бачити хотів? Чому б і ні? Що ж, ти така як дівчина? Ба ні. Хоч і як панна. І руки в тебе білі, і сама тоненька, і убрана якось не по-нацьки. А чому ж тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. Тепер вже сиві, як тая хмара, а ти таки дивна. Чи гарна ж я тобі? Хіба ж я знаю. А хто ж не знає? Ех, таке питаєш. Чому цього не можна запитати? От бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша? А я синій киваю верховіті, найкраща в світі. А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в лісі, в нас нема нічого. Чи ти то так все сидиш у лісі? Здається, все отак. А хто ж твій рід? Чи ти зовсім його не маєш? Маю. Є лісовик. Я звою його дідуся. А він мене дитинко або доню. То хто ж він, дід чи батько? Я й не знаю. Хіба це так важливо? Але й чудні ви тут у лісі. А хто ж тобі тут мати? Чи баба? Чи то як то вас зветься? Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохно м'якеньке постелила для мене ложе. Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму? Нічого. Спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба репіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. Назрівлися ли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти. Прозорі, білі, чисті, ніжні зорі спадали з неба. Білі, непрозорі і клалися в наляти. Чиста, біла, попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і рахтить всюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Як ти говориш? Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені. Та ні, ще рано. Ти б не хотів, щоб день уже скінчався? Чому? Бо дядько додому покличуть. А ти за мною бути хочеш?
От бачиш, і ти, немов то ясен, розмовляєш. То ж треба по тутешньому навчитися, бо ж маю тут літувати. Справді? Так, ми скоро й будуватися почнемо. А курі поставити? Ні, може хишку, а може й цілу хату. Ви, як ті птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути. Ні, ми будуємо навіки. Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тут. Та я й не знаю, дядько Лев казали, що мені тут дадуть курінь і хату, бо мають восени женити. З ким? Я не знаю, дядько не казали, а може ще навіть дівки не напитали. Хіба ти сам собі не знайдеш пари? Я б знайшов би, та... Що? Нічого. Навіки. Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх. Так ніжно вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна. Така стара, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільки не люблю, вона жорстка. Осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, дика рожа задирлива, так само й гліб і темний. А от ясен, клен і явір гордовиті надто. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, я була тоді. Але тепер мені чомусь теплить. Здається, в лісі таки я зовсім сам. А твоя верба? Та ж ти ще її матусою назвала. Та що верба? Їй добре зимувати. А літом бач, вона така стара і суха. Усе рипить, все згадує про зиму. Я таки зовсім самотня. Та в лісі ж не самі є дерева. Тут різного є дива. Вже не прибідняйся, бо й ми чували про ваші танці та зальоти. Та все як вихор, от налетить, закрутить, та й покине. У нас нема, як у людей, навік. А чи ти хотіла б? Ого, Лукашу, ти де? Ось я йду! Ходи вже, ходи! Адже не терпиться, та йду вже, йду! А вернешся? Не знаю.